Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Головне управління розвідки опублікувало відео, як на аеродромі Шагол, це у російському Челябінську, горить винищувач-бомбардувальник Су-34. Саме повідомлялося спочатку про це в медіа, що ГУР має стосунок до цього. Така цитата поширилася в медіа. Констатуємо, що ворожий літак згорів. Про втрати російського авіафлоту, військово-повітряних, військово-космічних, як вони називають, сил, будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський. Він є експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Як ви гадаєте, чи можемо ми вважати дійсно таким досягненням те, про що повідомляє ГУР, а саме те, що от так сам собі загорівся Су-34 на цьому аеродромі Шагол, мабуть, не сам по собі, а все-таки щось з ним сталося. Наскільки це чутливі втрати, скажімо так, для нашого ворога? Насправді, якщо ми кажемо, кінець року був дуже такий насичений з втратами саме літаків Су-34. За 2 дні вони втратили ту кількість, яку вони вибудували Су-34 за 2020 рік. Якщо казати безпосередньо про випадок, який відбувся на аеродромі Шагол, то насправді безпосередньо на аеродромі Шагол знаходиться 712-й авіаремонтний завод, який займається ремонтом безпосередньо двигунів для Су-34. Це турбореактивних двохконтурних двигунів з форсажними камерами АЛ-31Ф. Якщо бути точним. І, до речі, безпосередньо там вони їх ремонтують, роблять міжрегламентні роботи. Але ж знов-таки у нас є 2 цікаві фактори, які підтверджують те, що безпосередньо проблеми з цим двигуном у росіян вже були, коли у Єйську влетів у житлову будівлю літак, саме тоді констатували факт згорання двигуна літака, і що призвело до падіння. Щоправда, тоді вони казали про начебто залетіло птицю безпосередньо в двигун. Але якщо казати безпосередньо про роботу наших спецслужб, то ми можемо пригадати нещодавно на аеродромі Чкаловський, це Підмосков'я, де знаходиться більшість літаків командних, там і знаходяться і літаки системи типу АВАКС, А-50 їхні, там знаходяться літаки судного дня Іли. І саме там було теж підпалено декілька літаків, і власне тоді росіяни безпосередньо звинуватили безпосередньо свого працівника цього аеродрому. Але щоправда, тоді він казав, що він проти війни, і це його власна позиція. Хоча я так розумію, що його все одно склоняло, що це могли якісь спецслужби його підкупити. Насправді, якщо казати безпосередньо про такі проблеми, і саме на аеродромі, звісно, що могли бути випробування, тим паче, що якщо ми кажемо про двигун з форсажними камерами, то безпосередньо робота на форсажі обмежена дуже сильно, тому що може призвести до визгорання двигуна насправді. Тому, власне, можемо казати будь-що, але в цьому випадку безпосередньо втрата ще одного Су-34, який безпосередньо використовується для скидання кабів і керованих ракет, тобто малої дальності типу Х-59, це велика, я думаю, для нас це дуже добре. Звичайно, кожна така втрата – це певне полегшення для наших захисників на фронті, які потерпають саме і від цих кабів, і від цих ракет, про які ви тільки що говорили. Але знаєте, от в мене таке запитання. Ми бачимо, як поступово без певної підтримки західної цивільна авіація Росії занепадає. Ми дуже часто бачимо все більше повідомлень про те, як щось там не злетіло, щось загорілося, аварійна така посадка, летіли туди, а сіли там. І це стається протягом менше ніж 2 років, повномасштабного вторгнення, після того, як були введені санкції, вони там вкрали частину літаків. А з підтримкою саме своєї військової авіації, чи у росіян більше можливостей, чи ми зможемо побачити, можливо, в найближчому майбутньому такі самі ситуації, як у них там з Боїнгами?
Якщо казати безпосередньо про тактичну або стратегічну навіть уже авіацію Росії, військову, то тут треба зазначити дуже великий такий фактор, що саме усе авіаційне, двигуни, літаки, все те, що має наразі Росія, це розробки радянських часів. Так, вони модернізовані, вони дещо там покращені, але вона існує за рахунок тої закладеної гарантійної стійкості ще за часів Радянського Союзу. Для розуміння, наприклад, літак Су-57, який вони трактують його як там п'ятого покоління і там великий ТТХ приписують, у нього двигун, який був розроблений ще в 1982 році. І він і більшість компонентів, тобто та ж сама авіоніка і оснащення, воно не відповідає дійсності. Ми бачимо це безпосередньо по тому, як збиває їх протиповітряна оборона. Тобто те, що обіцяли росіяни, що там їхні радіолокаційні станції на літаках бачать на відстані там до 100 кілометрів, ми ж бачимо, що, наприклад, Су-34 були на невеликій відстані, на 40 кілометрах майже збити. Да? Тобто тут є розуміння, що те, що заявляє Російська Федерація зі своїх пропагандських рупорів, не відповідає дійсності. Ми бачимо так само і по ракетах більшості. Більшість ракет знов-таки ті ж Х-101, Х-555. Це те, що писалося, будувалося на основі ракет Х-55, які були свого часу в Радянському Союзі, була відповідь на американські томагавки. Так само, як і двигуни ті ж самі, теж вони точна копія, в більшій степені копія. Щоправда, в деяких параметрах вони можуть бути кращі за ті роки. Але ж знов-таки, як вдалося в той час Радянському Союзу створити певні засоби озброєння більш-менш цікаві, тобто вони заклали якісь можливості, і ці можливості ми зараз бачимо, що вони закінчуються. Тобто далі інженерної такої думки в них вже не вистачає. І те, що ми наразі бачимо по деяких засобах радіоелектронної боротьби, це те, власне, що було взято у Китаї як прототип і зроблено там свої якісь там назви, тобто таке. Вибачте, я якраз, пане Анатолію, хотів вас запитати. Ми ж розуміємо, що Росія та Китай ще, до речі, до початку широкомасштабного вторгнення проголосили про своє партнерство без меж, так? Чи можемо ми собі уявити, що саме Китай може допомагати Росії так, відновлювати свій авіаційний флот? Китай насправді сам більшість літаків копіював або у американців, або у росіян. Тому казати, що Китай може допомогти якось новітніми розробками, можливо, щось вони можуть запропонувати. Але ж знов-таки фундаментально те, що має Китай, це скопійоване або зі Сполучених Штатів, з літаків американських, або з радянських літаків, які були на той час можливість передати якісь технології безпосередньо китайцям. А в деякі з літаків ми ж бачимо, що у них там, наприклад, той самий Ан-12, який був, у них точна копія, є там, називається по-іншому. Да? Ту-16, дальній стратегічний бомбардувальник, свого часу був скопійований китайцями. І Китай так досі і не отримав так обіцяної від Росії можливість отримати якусь документацію щодо Ту-160, щодо Ту-22 М3. Росія так і не передала, тому що насправді тут питання не в тому, що вони не хотіли передати. Є велика кількість документів, робочо-конструкторської документації, яка була просто втрачена за час після розпаду Радянського Союзу. Тут треба віддати должне, що деякі спецслужби, мабуть, американські, дуже класно попрацювали над цим. І насправді росіянам нема чого передати Китаю як основу технологій. Так само і Китай може передати, але це не буде таким суттєвим впливом на покращення тих показників, тому що, знов-таки, якщо повертаємося до тактичної авіації, саме з 2002 року, коли Росія намагалася вийти на ринок зі своїми
Су-30, Су-35, вони безпосередньо ставили в свої комплектуючі японські, американські, французьку технологію, якісь високотехнологічні, але не брали нічого китайського. Тобто тут є вже показник того, що вони рівнялись на більше американський, європейський ринок і розуміли, що там більш кращі комплектуючі, і не зверталися до Китаю. Так, вони можуть звертатися зараз до Китаю, але це буде більше схоже на латання дірок, ніж на щось високотехнологічне, яке допоможе їм зробити якісь якісні речі. Це хороші новини, звичайно, для нас дуже обнадійливі. А от знаєте, якщо подивитися на таку офіційну відповідь, так, на ті втрати, які несе російська авіація буквально за останній місяць, якщо подивитися 4 тижні, то там є два таких наративи, вони не взаємовиключні. Одне, що нічого не збили, типу, все це неправда, зрозуміло, так завжди. І друге, це те, що а що в нас цих Су-34 стільки, що там ми вам ще покажемо і так далі. А чи ми знову ж таки розуміємо потенціал, скажімо, тих самих Су, так, скільки їх може мати Росія, і знову ж одна історія – це статистика, так, кількість, десь написано, не знаю, 300, 500, скільки завгодно. І інша зовсім історія, а скільки з них вони можуть використовувати саме в Україні. Давайте повернемось до відкритих даних. Flight Global на початку війни подавав, що у Росії близько 127 літаків Су-34. Якщо казати про ту кількість літаків, які вони будували, так, у них був певний підйом після 2012 року, насправді. Але вже ми бачили, що, наприклад, 20-й, 21-й, 22-й рік скорочувалось виробництво. В 21-му, якщо не помиляюсь, вони почали виробляти Су-34М модифіковані літаки. В 21-му так. І, власне, не було тої кількості заявленої. Тобто вони прогнозували, що в 22-му році вони випустять 10 літаків. А наскільки мені відомо, що вони з трудом змогли зібрати 3. Далі, якщо ми кажемо безпосередньо про виробництво, нещодавно була така низка новин, що росіяни насправді почали активно будувати безпосередньо цеха на авіаційних заводах. Так, наприклад, безпосередньо на Казанському авіаційному заводі було побудовано ще додатковий цех. І тоді приїжджав Мишустін, поки було відкриття цього цеху, і вони казали безпосередньо про те, що цей цех буде будувати безпосередньо пасажирські літаки Ту-214. Ту-214 – це той самий Ту-204 літак, який був ще розроблений з радянських часів на заміну Ту-145, Ту-134. І була спрогнозована там нереально велика програма, що вони за цей рік побудують 4 цивільних літака. Насправді вони спромоглись, не спромоглись, вони на грудень місяць не видали жодного літака, один літак у них був. Але питання з цим літаком наступне. Цей літак передбачає компоновку з 2 пілотів і 1 бортінженера. Наприклад, Аерофлот, який постійно казав, ми можемо замовляти у вас Ту-214, але нам треба, щоб це було 2 пілоти. Звідки ми будемо брати бортінженер? Тому що насправді така компоновка – це щось застаріле вже. І от такі фактори підтверджують те, що Росія будує або дихає ще радянським повітрям за рахунок того, що старі технології, які вони насправді можуть повторювати, ті ж самі мікросхеми, які були побудовані в 80-х роках, так, вони їх можуть відновлювати, вони можуть робити. Але це не буде таким суттєвим викликом новітнім системам. І якщо казати, то за цей рік Росія стабільно зайняла 2-е місце, якщо не помиляюсь, по авіакатастрофам, які відбувалися. І ми ж бачимо, що, наприклад, тут нещодавно була в Токіо авіакатастрофа, де зцілили всі пасажири. Згадуємо Сухой суперджет, який в Шереметьєво горів, і скільки там людей загинуло. Тому, знов-таки, авіабезпека, це все пов'язано докупи. І насправді, я постійно кажу, що у росіян просто багато всього.
Те, що воно, яке воно, то воно неякісне. Приклад для того, постійно теж так повторююсь, що, наприклад, якщо американці будували там або створювали, наприклад, той самий Абрамс, то вони розраховували, що з 5 танків до цілі дойде 5 танків. Росіяни, будуючи свої, і навіть в Радянському Союзі так було, що створюючи танк, вони розраховували, що хоча б з 100 танків дойде 5. Тобто розуміємо, слухайте, ви абсолютно праві в тому, що незважаючи там на певну неякість, так його просто багато, і воно стріляє, запускає ракети, воно скидає бомби, і все це на голови наших громадян, наших захисників. Слухайте, от ми також пам'ятаємо, що була інформація про те, що під час ракетної атаки по Україні, там більшість по Києву, більшість ракет прилетіло, частина по Харкову, більшість по Києву, це 2 січня, нещодавно так відбувалося, що нібито росіяни задіяли всі наявні носії кинжалів. Якщо подивитися, аналітично на цю інформацію, чи це дійсно може бути правдою, і якщо так, про що це свідчить? Вони підняли, насправді, там близько 12 літаків Міг-31К, і цілком вирогідно, що така кількість кінжалів і є. Чому? Тому що, насправді, якщо казати безпосередньо про комплекс «Кінжал», в який входить і ракета, і літак Міг-31К, то наразі що ми маємо? Ми маємо зараз 14 розробників наукових, які сидять в російській буцегарні як ізменники Родини, за те, що вони не виправдали ті надії держави і обманули державу, не створивши так званих гіперзвукової зброї. Насправді «Кінжал» так, це ракета, яка виконує певну місію, але вона не гіперзвукова. Тому ми розуміємо, що ми можемо їх знищувати системами Петріот або іншими системами закордонними, які у нас є. Але знов-таки, якщо казати про кількість, Міг-31 розроблявся безпосередньо як перехоплювач ракет повітряних. І коли відкривалась програма у Сполучених Штатів щодо крилатих ракет, тобто Міг-31 був відповіддю Радянського Союзу на те, щоб перехоплювати ці ракети. І він насправді на той час це був дуже спритний, дуже цікавий літак. Він і зараз є по деяких показниках, може виконувати доволі цікаві місії. Але це ж знов-таки, це місії, це, так би мовити, повітряний старт. Тобто повітряний старт для запуску ракет. Можна було запускати супутники. Але Росія – це імперія зла, це терористи, тому вони створюють зброю. Вони не запускають супутники, вони створюють зброю. І, власне, тому казати, що там, наприклад, тих же самих Міг-31 у них було б більше за 12 або або 20-25. Це ж знов-таки, я в це не вірю. Чому? Тому що це старий літак, який треба було поновити, взяти знов, відремонтувати, довести до ладу. Тим паче, з урахуванням того, що у них стоять Д-30 двигуни, я не пам'ятаю точно якої модифікації, у цих двигунів такі насправді теж дуже великі проблеми саме з визгоранням під час польоту при досить тривалому роботі на форсажних тягах. І тому насправді ми пам'ятаємо, що було випадок безпосередньо в Білорусі, коли вони базувалися, тоді згоралися вони періодично. І велика кількість є таких випадків, коли згоралися Міг-31 безпосередньо в Росії. Але ж справді це було до війни, і тоді не було такої уваги до цих літаків. Тому знов-таки казати про те, що у них є велика кількість Міг-31, це точно не так. І по-друге, тобто я думаю, що розраховуючи, створюючи систему «Кінжал», вони думали, що наявністю 12 штук вони злякають весь світ, але ж знов-таки ми бачимо, що штанга по показникам безпосередньо самих ракет «Кінжал», так і по самому літаку, тому що є певні проблеми безпосередньо з використанням тих швидкостей, як обіцяних. До речі, цей літак теж приймав там участь, вони хотіли створити якийсь там рекорд і долетити певну відстань за короткий термін. І з урахуванням те, що буде там дозаправка один раз тільки. І насправді дозаправляли літак 2 рази,
Вони, тобто, для бумаги вони виконали побили цей рекорд. Але ми розуміємо, що там у літака було декілька відмов, і до заправки було 2. Тобто, це не відповідає знов таки, не підтверджує тактико-технічні характеристики цього літака. Дійсно, ми пам'ятаємо про те, що кинжали вони застосували вперше тільки в Україні. Ну, в сенсі тільки от на російсько-українській війні ми змогли побачити їх в дії. Так, вони були деміфологізовані, ну тим, що наші ППОшники, в тому числі, звичайно, за допомогою комплексів Петріот, вони змогли збити, можуть збивати ці кинжали. Ми, звичайно, говоримо багато про проблеми російської авіації. Також треба пам'ятати, що української авіації проблеми ще більші. Ми зараз очікуємо на F-16. Були якісь розмови про шведські Гріпени, але щось ці розмови стихли. Що ж, пане Анатолію, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку. Ми почали, звичайно, з новини, якою поділилося Головне управління розвідки Міноборони України. Вони навіть опублікували відео того, як на аеродромі Шагол у російському Челябінську минулої ночі горів винищувач-бомбардувальник Су-34. Є дуже лаконічна цитата. Констатуємо, що ворожий літак згорів. Якщо так рахувати, то це вже десь півдюжини цих Су-34, які вони втратили за останні, мабуть, 3 тижні. Пам'ятаємо, що саме через це з'явилися такі дивні чутки, що може F-16 вже в Україні, але поки що ні офіційні наші особи, ні навіть експерти, які так не обмежені в тому, що вони можуть говорити, не підтверджують того, що це може бути реальністю. Тож ми очікуємо так на ці американські винищувачі на нашому озброєнні для того, щоб знищувати росіян. Далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.